Різдво Пресвятої Богородиці відзначають сьогодні православні християни. Це одне з найбільших свят і перше у церковному колі. На святкову службу до Києво-Печерської лаври сьогодні прийшли сотні прочан. В народі вважають, що у день Різдва Діви Марії розпочинається осінь. Сьогодні Господь по молитвах святих і праведних богатів Йоакима і Анни дає нам велику радість, утіху, тому що народжується Божа Матір, яка уведе в світ спасіння, тобто народить Христа Спасителя. Ми сьогодні дякуємо Богу за таку милість велику, і я б хотів би звернутися до сьогодні до батьків, які мають діток. Старайтеся молитись, старайтесь навчати. Сьогодні Йоакім і Анна лишаються тої презренної неправди, яка була в єврейському народі. Тому що батьки, які не мали дітей, вони мали поношення, казали, що вони великі грішники, з чим Господь не дав насліддя. Але ж молитва їхня, їхні труди призвали до їхньої сім'ї і для всього світу Боже благословення. Зі святом і храни вас усіх Господь.